партія регіонів. Символіка, тобто якби славнозвісні в лапках їхні от. Їхній власний символ. Ось такі газети просто у центрі Львова біля оперного театру поширював промоутер однієї з місцевих рекламних фірм. Очевидці агітації за регіоналів не залишились осторонь та одразу повідомили про це львівським активістам. Коли ми побачили чоловіка, який роздає ці газети, нам просто його жаль стало. Насправді, видно, що він десь підходить під категорію людей, які можуть ще голосувати за партію регіонів. Після короткої бесіди з рекламним представником активісти з'ясовують, агітаційну продукцію поширює львівська фірма «Вулик». А ось друкарі побажали залишитись інкогніто. На газетах регіоналів вказали тільки тираж, а звідки продукція – невідомо. Щоб з'ясувати це, члени правого сектору відправляються до офісу рекламників. Проте на місці їх зустрічає лише Олена, одна з працівниць. Ні дирекції, ані супервайзера, що співпрацює із партією, на роботі немає. У телефонній розмові керівник «Вулика» від зв'язків із регіоналами відхрещується. Мовляв, скандальну продукцію не друкували, а супервайзер, що взялася поширювати газети, із фірмою лише співпрацює. Прийміть, будь ласка, від нас застереження. Ще раз, будь ласка, будьте добрі, продублюйте вашим співпрацівникам і вашому шефу, що просто, це недопустимо. Тож, поспілкувавшись із представницею компанії, активісти залишають офіс та обіцяють, поширення реклами партії регіонів у Львові не допустять за жодних обставин. Поширення їхніх друкованих матеріалів є явищем, як я говорив, уже аморальним і неприпустимим на наших теренах і взагалі на всій території України. А ось де саме друкуються газети регіоналів, активісти ще будуть з'ясовувати. Ми далі будемо виявляти і по можливості ми все-таки виявимо станове місце, звідки ці друковані матеріали взялися, і хто їх поширює, і знову ж таки, з чиєї подачі, з його фінансування. Тамара Данилова та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.